Близько 70 тисяч воєнних злочинів чинили росіяни на території України від початку повномасштабного вторгнення. Це офіційна статистика від Генеральної прокуратури. При цьому у самому ж відомстві зазначили, що реальна кількість набагато вища, хоча б тому, що слідчі не мають доступу до тимчасово окупованих територій. Російські загарбники, убивці, гвалтівники, мародери дадуть відповідь за все. У Гаазі буде створено Міжнародний центр розслідування злочинів Росії. В Україні працюватиме Офіс Міжнародного кримінального суду. Утім, злочини московитів необхідно фіксувати вже зараз. 20 громадських організацій в Україні об'єдналися в ініціативу під назвою «Трибунал для Путіна», аби зібрати доказову базу для майбутнього суду. До команди правозахисників, які вирушили у чергову експедицію, доєдналася наша колега Ніна Коломієць. Село Плоске на Київщині. Російська техніка зайшла сюди торік, 21 березня. Уже на в'їзді до села видно наслідки того візиту. У перший же день, коли рашисти зайшли до села, ворожий БТР зупинився біля цього подвір'я. І двічі впритул вистрілив у будинок. Зійнялася пожежа. Господар дивом вцілів, утім його оселя перетворилася на величезне попелище. Снаряди рвалися. От у мене веранда, все гухнуло. Отака веранда, все зривалося. Староста села розповідає, кожен п'ятий будинок тут пошкоджено ворожими снарядами. Школа. Ой, Боже. Ці кадри староста села зробила одразу після визволення Київщини на початку квітня. Всього 9 днів окупації, а лиха вистачить на багато років болю і страждань. Після цієї окупації ми нарахували більше 20 будинків знищених повністю, вигорівших. За ці 9 днів у нас загинуло тут 12 осіб, 12 людей. Із них були досі невідомо, яким чином, але були просто в упор розстріляні, були в спину розстріляні, дехто просто загинув від осколків. Галина Волоха розповідає, окупанти вбили її брата і племінника. Ті снаряд через кухню, через окно, це вже холодильник поміняли ми, люди віддали. Так, через холодильник, кладовку. І до брата брата тут я тоді знайшла убитим. Новину його попало цей осколок. Він зійшов кров'ю. Деталі тих страшних днів жінка переказує документаторам ініціативи «Трибунал для Путіна». Вони збирають доказову базу для майбутнього масштабного судового процесу. Я мушу спитати, да, чи є те ж останнє? Хай я би його таки падло, щоб нас покинув. Про останні хвилини життя племінника жінка дізналася від сусідів. Уже після того, як росіяни відступили, тіла Миколи та його друга із простріляними головами та слідами катувань вона знайшла у підвалі сусіднього будинку. Ну і тут аж вже Сашу ведуть отак. Ну а Коля патріот каже. Це мій брат, бо ми на сколок йому витягнув. Я пішов за ним. І так їх забрали в Бог. Ну, Колі татуїровка, звісно, була наш, цей же ж герб. І не знаю, ну він такий у нас. Ми говоримо про цей міжнародний трибунал. Ми намагаємося адвокатувати, щоб жодне свідчення не прийшло повз. Але на сьогодні наша сама основна задача – це збирати документи, щоб ці свідчення лягли да, на розгляд трибуналу. У сусідній п'ятиповерхівці рашисти на останніх поверхах влаштували спостережний пункт, розповідають місцеві. Просто у квартирах були казарми. Тут їх не було, ось хазяїни вдома, так вони виламали двері в їх. Сиділи тут у квартирі теж. Та везде так по квартирі, а де їм нравилось, там вони, ну так, наблюдательний пункт, де хороший в їх був. Дві нелюди перетворили на стоянку для важкої техніки. І отут стояв, і ось сюди заїжджав,
Ну, все ж, знімайте, воно ж видно. Зацепив, водитель хороший, наверное. Його учить і учить, вони ж, ну, це ж орки, вони ж дебіли. І оце, це все прочесали БТРом. Жителів будинку загарбники використовували фактично як живий щит. Ось, що їй показувати, це її на пам'ять зберігаю. От воно туди прилетіло. Вже коли БТРи приїхали, БТРи, з БТРу отака летіла маленька штучка. Документатори фіксують свідчення кожного очевидця, фільмують наслідки ударів. Ой, було, стріляли, вибили, ми вікно розбили, ми вже поставили. Ви знаєте, що зараз стає питання, щоб був створений трибунал. Да, і ми хочемо, щоб це було, і щоб всі абсолютно наші потерпілі. Його мають судити. За рік повномасштабної війни волонтери ініціативи «Трибунал для Путіна» здійснили тисячі виїздів по всій Україні. Мають уже безліч юридичних доказів причетності російської орди до геноциду українського народу. Ми фіксуємо епізоди, в яких вбачаємо воєнні злочини відповідно до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. На сьогоднішній день ініціативою було зафіксовано понад 34 тисячі таких епізодів. Це напади на цивільні об'єкти, знищення та пошкодження майна, умисні вбивства, викрадення людей. Зібрані матеріали документатори вносять у єдину базу та сортують. Ми співпрацюємо як з Офісом Генерального прокурора, так безпосередньо з поліцією і з Міжнародним кримінальним судом. Тобто всі зібрані дані ми передаємо, щоб вони доповнювали вже існуючі епізоди. І, звісно, все знадобиться для того, щоб притягнути до відповідальності всіх винних за вчинення відповідних злочинів. Історія кожного знищеного чи розграбованого російськими мародерами будинка, кожна доля скаліченого чи вбитого українця. Усі до єдиного злочини мають бути задокументовані, наголошують правозахисники. Лише зібравши якомога більше доказів того, що «русський мір» приніс на території України абсолютне зло, можна поставити юридичну крапку у справі проти злочинців на чолі з Путіним. З вірою у справедливість Ніна Коломієць, Сергій Килимник, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.